Вітання усім глядачам медичного телепроекту «Лінія здоров'я». Із задоволенням представляю експерта сьогоднішньої програми Ольга Людвіговна Бобело, директор Вінницького алергоімунологічного центру. Вітаю вас, пані Ольга, в нашій студії. Добрий день. Тема, яку будемо обговорювати, якраз на часі. Діагностика, лікування і профілактика алергічних захворювань. Отож, алергія. Це захворювання спадкове чи воно набуте? Наука, генетика стверджує, що взагалі все у нас спадкове, все генетично детерміноване. Але так сказати однозначно, що хвороба, що алергічні захворювання, вони є спадковими, це було б не зовсім правильно. Є набір генів, котрі детермінують ті чи інші прояви. Але для того, щоб це реалізувалося в реальному житті, потрібні певні умови. Тобто, якщо є схильність, наприклад, до алергії на пилок рослин, якийсь ген детермінує таку реакцію. Але людина в житті практично ніколи з цим пилком не зустрінеться. Значить, реалізації цього не буде і людина не захворіє. Але, звичайно, що є схильність і це має велике значення. Тому при спілкуванні лікаря і пацієнта при зборі анамнезу обов'язково з'ясовується, хворіли, наприклад, якщо мова йде про дитину. Так? Якщо один із батьків хворів на алергічні захворювання, це один ризик для дитини захворіти. Якщо і батько, і мати мали якісь алергічні прояви, мали чи мають, тоді ризик, що дитина захворіє, збільшується практично до 10-75%. Тому, звичайно ж, генетика, як кажуть, велика наука і має значення. Напевне, що ще й величезне має значення те, в якому світі ми живемо, що ми щодня зустрічаємось в плані харчування, в плані того, що ми п'ємо, в яких побутових умовах живемо. Чи тут можна говорити про те, що алергія теж видозмінилася зі зміною того, що приходить нового в наше життя? Звичайно, не дарма алергічні захворювання називають цивілізаційними. І є така фраза, що алергічні захворювання – це плата людства за цивілізацію. З розвитком цивілізації з'являється в нашому житті дуже багато факторів, котрі раніше взагалі не існували і не було їх. Це синтетичні різні матеріали і хімічні. От, і все це негативно впливає на імунну систему організму, а істинна алергія – це якраз неправильна, неадекватна реакція імунної системи на ту чи іншу речовину. Тому це має чи не першочергове значення умови, в яких ми живемо. Ольга Людовна, тобто алергія – це не просто якесь подразнення, почервоніння або місцеве таке локальне зміна структури тіла. Це зміни в глибинних структурах імунітету? А вже ж. Це системна реакція. Це реакція імунної системи. То як підходити правильно до діагностики і лікування алергії? Давайте почнемо, напевно, що з діагностики, так? Почнемо з діагностики. Перш за все, я хотіла би сказати, що все не так просто, як здається. Знаєте, ми любимо собі ставити діагнози. От десь щось там зудить, значить алергія. І, звичайно ж, можна зрозуміти пацієнта в тому відношенні, що людина зараз в таких умовах живе, важких і складних. Не тільки у нас, а взагалі так складається життя, що перш за все, як кажуть, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Колись
ніби як ми думали про те, що майбутнє за медициною профілактичною, так воно і є. Але в реаліях, на жаль, ну, мало хто займається профілактикою, і як пересічні громадяни, так і медицина взагалі. Реформа і сімейна медицина ніби як була задумана, що сімейний лікар якраз цим буде займатися. От. Але зараз це все в процесі становлення, і часто пацієнт стикається з проблемою, і сам він має її вирішити, і сам має з'ясувати, що з цим робити в подальшому. Тому, звичайно ж, перш за все звертатися до фахівця, тому що діагностика алергічних захворювань – це не так просто, як на перший погляд здається. Алергія маскується під дуже багато різних хвороб, і треба досить глибоко розуміти і розбиратися в цьому, щоб з'ясувати, це дійсно алергія, це істинна алергія, чи це просто якийсь стан, котрий маскується під алергію, а відповідно до того, наскільки правильно поставлений діагноз і різне лікування. Так. Чи від якісної діагностики залежить успішне лікування, і чи взагалі можна вилікуватись від алергії? Чи все-таки це хронічне захворювання, яке має прогресію і регресію свою? Ну, так можна сказати, що алергологи серед всіх медичних спеціальностей можуть похвалитися тим, що вони можуть пацієнта вилікувати. Але, звичайно ж, не всі алергічні захворювання мають таку, так однозначно можна сказати, не про всі алергічні захворювання. І для цього треба виявити алерген. Для цього треба саме з'ясувати, на що у людини алергія. Якщо це з'ясовується, тоді є шанс, що або алергія виліковується, чим раніше розпочати лікування, тим більше на шансів на те, що з цим захворюванням можна справитися, і є досвід роботи, і досвід лікування у алергологів, що ну, буквально 90 деякі алергічні захворювання при специфічній імунотерапії відсоток вилікуваних пацієнтів сягає 90-95%, якщо це вчасно розпочати таке лікування. Вінницький алергоімунологічний центр – один з кращих в нашій державі. Взагалі, в плані лікування алергії Вінниця тримає першість. Звісно ж, тут потрібно згадати ім'я видатного професора Бориса Михайловича Пухлика, який є засновником такої школи алергологічної. Ви сьогодні є продовжувачами тих традицій. Про центр і про колектив. Алергоімунологічний центр наш сприймається як саме алергологічний, хоча ну, спектр нашої діяльності трошки ширший. Алергологія і імунологія – це наші основні, два основні напрямки. Але крім цього, для надання висококваліфікованої допомоги і, як зараз прийнято, всі практично і державні, і приватні медичні заклади намагаються надавати допомогу найбільш широку і повну, щоб пацієнту було зручно, щоб пацієнт був задоволений. Тому і наша діяльність не обмежується тільки алергологією і імунологією. У нас є фахівці інших спеціальностей – дерматолог, і лор, і гастроентеролог. Тому що, як я вже сказала, досить часто бувають ситуації, що пацієнт приходить до алерголога, але в процесі обстеження виявляється, що стан його пацієнта зумовлений зовсім не алергічною реакцією, а це інше, наприклад, та ж харчова алергія, що пацієнт вважає, що це харчова алергія, є цілий ряд харчових непереносимостей, є ферментативні якісь проблеми в організмі, особливо в дитячому організмі, і багато таких станів лікуються не в алерголога, а в гастроентеролога дитячого або ж педіатра, котрий зуміє правильно підібрати дитині дієту. Тому від діагностики залежить дуже багато, і
досить це суттєва така проблема. Ми маємо широкий спектр обстежень і маємо можливість всебічного обстеження пацієнта і з'ясування всіх причин. І якщо це алергія, пацієнт лікується в алерголога, якщо це з'ясовується, що йому необхідний інший спеціаліст, ми пропонуємо спеціаліста за іншим напрямком. За іншим напрямком і, ну, у нас же намагаємося надати всебічну допомогу. У нас працюють висококваліфіковані фахівці, у нас є лабораторія, це єдина у Вінницькій області імунологічна лабораторія. І алергологічні обстеження також у нас всі проводяться в стінах нашого закладу. І ми вважаємо це своїм досягненням, тому що це має дуже велике значення. Нічого, матеріал, який набирається на дослідження, не транспортується, тому ми нівелюємо момент преаналітичного етапу, від котрого дуже багато залежить. Безумовно. Тут і треба говорити про зручність для пацієнта. Людина в одному місці має можливість і здати аналізи, і отримати консультацію, і допомогу висококваліфіковану. І, власне, ви працюєте по системі, коли можна в електронному форматі, так? А вже ж. Дістати аналізи. Так. Результати досліджень можна отримати і на електронну адресу, і можна роздрукувати з нашого сайту, якщо це зручно, зайти на наш сайт і всі свої дослідження побачити і роздрукувати. Вінницький алергоімунологічний центр – це унікальний лікувально-діагностичний заклад нашого регіону і всієї України. Його засновник – людина знана в нашій державі та за кордоном, професор, президент Асоціації алергологів України, лауреат Державної премії Борис Михайлович Пухлик. Робота високопрофесійного колективу центру зосереджена на вирішенні проблеми пацієнта, який звернувся за допомогою. Алергологія та імунологія – основа діяльності. Проте, у встановленні діагнозу фахівці підходять до висновків комплексно. Тому серед спеціалістів – отоларинголог, гастроентеролог, педіатр, дерматолог, пульмонолог, терапевт. Ми займаємося не тільки алергологією і імунологією. І винуждені займатися більш широким і давати більш широкий спектр медицинських услуг в зв'язку з тим, що все наше ділення на органи і системи організму, воно доволі условно. Це, во-первых. Во-вторых, імунологія є такою інтегральною спеціальністю, тому що практично нет заболевания, практично нет ні одного відклонення в організмі, яке відбувалося б без змінень в імунній системі. Иммунная система реагирует в любом случае на любые заболевания, на любые изменения. Серед різноманітних алергологічних нозологій, з якими звертаються хворих, є ті, що страждають довгий період на алергічний риніт, кропив'янку, бронхіальну астму. Важливо розібратись у причинах недуги, відзначають фахівці. Ці захворювання лікуються не тільки алергологами, вони лікуються іншими лікарями інших спеціальностей. І дуже важливо на перших етапах визначити, що це є саме алергічна етіологія, тобто ж бронхіальної астми, риніту, кропив'янки. І якщо ми це виявляємо на перших етапах, то тоді ми маємо гарні ефекти від лікування, якщо лікування адекватно призначене. Індивідуальний метод оздоровлення – це так звана алерген-специфічна імунотерапія, тобто лікування пацієнта малими дозами алергенів. Цей метод є профілактичним методом лікування і патогенетично значимим. Тобто кращого методу немає, але його використовують не для всіх. Тобто треба правильно підібрати алерген причинний, ну і, звичайно, вибрати правильне, адекватне лікування. Він використовується не для всіх пацієнтів. І він призначається тільки лікарем-спеціалістом, алергологом. Терапевт
цей метод лікування не може використовувати. За правильної тактики лікування алергозалежна людина забуває про свою недугу на 10-20 років. Індивідуально підібрані фахівцями препарати виготовляє спеціалізована аптека за рецептом лікаря центру. Вінничанка Тетяна страждає на алергію чи не з дитинства. Переконана, звернувшись до фахівців алергоімунологічного центру, забуде про проблему. Я все життя страдаю на алергію, оскільки в мене спадкове захворювання, воно передане спадково. Побутова алергія. В мене були різні варіанти лікування, ну так як не один варіант не допоміг, ні таблетки, ні вакцини, я вимушена була звернутися в цей центр. Алергія побутова на вор скотів, собак, гриби пліснява. Ну також побутовий пил. Проявляється симптомами зуд навколо очей, також чесання, зуд, почервоніння, да. Виділення з носа. Запалюється слизова носа, очей. Всі попередні методи мені не допомагали. Зараз я? Ну, зараз я тільки почала лікування. Ми да. Стежились. Якусь перший період я його пройшла, тобто якби трошки легше, ну, буду надіятися, що допоможе. Європейські стандарти лікування у Вінницькому алергоімунологічному центрі давно стали основою зручності і якості пацієнтської послуги. Усі хворі занесені в базу даних системи комп'ютера. Висновки результатів лабораторних досліджень пацієнт за потреби може роздрукувати і вдома. Консультації для дітей та дорослих проводяться за попереднім записом дистанційно по Skype. Після того, як человек позвонил к нам, обратился, значит, мы определяемся, какой специалист ему нужен, кому он хочет записаться на прием, и предлагаем предварительную консультацию по скайпу, если у человека есть возможность такая дома, либо по телефону. Предварительная консультация связана с тем, что если человек едет издалека, чтобы он взял все необходимое и чтобы он прошел необходимую подготовку, так сказать, перед обследованием, какие ему, возможно, ему понадобятся. Вот. Что касается аллергообследования, то очень важно, чтобы человек от 3 до 10 дней, в зависимости от того, какой препарат, чтобы он не принимал никаких антигистаминных, гормональных препаратов в течение 2 недель где-то. Это связано с тем, что если придется обследовать человека и именно приктестами ставить кожные пробы, то в таком случае пробы будут непоказательны, если человек принимает антигистаминные или гормональные препараты. Для встановлення точного діагнозу в центрі функціонує багатопрофільна лабораторія за напрямком алергологія та імунологія, біохімічних та клінічних досліджень. Високотехнологічне обладнання дозволяє робити дослідження найширшого спектру. Характерною особливістю нашої лабораторії є те, що всі дослідження, які ми заявляємо, проводяться у нас. Це дуже важливо, чому? Багато лабораторії працюють на аутсорсинге, то есть они набирают материал для исследований и по договорам работают с другими лабораториями, с другими центрами. Я не говорю, что это плохо, естественно, нельзя объять необъятное, и таким путем идут многие медицинские центры, но тут надо соблюдать все требования к преаналитическому этапу. Как набрали материал, как его транспортировали. Все это надо соблюдать, поскольку это имеет очень большое значение. Лабораторія центру має можливість робити імунологічні дослідження за більш як 20 параметрами. 5-річного Діму до центру привели батьки. Алергічна реакція у хлопчика потребувала якісної діагностики. Проводиться діагностика у дитини, в якої підозра на респіраторну алергію. Ми робимо проби з побутовими алергенами. І тести проводить медсестра, ну, спеціально навчена цих технологіям. Ну і за хвилин 15-20 ми будемо мати відповідь і підтвердимо цей діагноз або мусимо його заперечувати. Що тобі робили тут сьогодні? Клапали і оцим так укулили. Було трошки больно.
Серед дитячих алергічних нозологій одна з найбільш поширених, каже отоларинголог центру Андрій Парціховський, алергічний риніт. Обстеження маленьких пацієнтів проводиться за допомогою сучасного ендоскопічного лор-обладнання. Основною задачею алергоцентру чи моєї роботи в алергоцентрі – це відрізнити порушення носового дихання. Найчастіше у дітей відрізнити алергічний рініт від аденоїдів за допомогою ендоскопії. Ендоскоп 3 мм можна зайти дитині практично з перших років життя в ніс і побачити співвідношення отвору, через який дихає дитина, і самого мигдалика, наскільки він закриває. І вирішити це питання однозначно. Підтвердити документально – це те, що на сьогодні найбільш доцільно, те, що називається доказовою медициною. Серед пацієнтів центру нині і бійці АТО. Міновибухові травми із зруйнуванням барабанних перетинок – реалії часу. Для вірної тактики лікування важливо правильно встановити діагноз і виявити причину хвороби. Тому серед методів діагностики в центрі використовують спірометрію, ультразвукове дослідження з можливістю портативно застосовувати апарат у хворого вдома. Очень важно является выявление причины. Мы преследуем цель найти причину заболевания и отсюда лечение, отсюда шанс на излечение. И поэтому есть необходимый набор того оборудования и той аппаратуры, которая позволяет нам це зробити. За 2 роки роботи Вінницький алергоімунологічний центр обрали сотні дорослих і маленьких пацієнтів з області, інших міст держави, зарубіжжя. Постійною є співпраця в науково-медичному руслі з колегами з інших міст України. Нові методики, унікальні дослідження, які впроваджено в центрі, мають змогу опановувати студенти медуніверситету. Фахівці Вінницького алергоімунологічного центру усім своїм пацієнтам надають як на допомогу у вирішенні серйозної недуги, яка ставала перешкодою до повноцінного життя. Ми говоримо сьогодні про алергію. Ольга Людвіговна, дуже багато пацієнтів відмахуються від лікування, займаючись самолікуванням, на жаль, і донині. Якщо не лікувати алергію правильно, і якщо ця алергія, як ви кажете, може маскуватися під різні інші захворювання, і дерматологічні, і імунологічні, на що себе наражає людина? Людина наражає себе на те, що вона все життя так і залишиться з цією хворобою і буде мати ускладнення, і буде мати проблеми, будуть накопичуватися. І тому, звичайно, ми, наш менталітет такий, як кажуть, поки не гряне, не хрестимось. До останнього ми думаємо і надіємося, що от воно собі десь дінеться. Але ми рекомендуємо нашим пацієнтам і пояснюємо, і проводимо бесіди. Є у нас для пацієнтів такі заходи, запрошуємо на бесіди з лікарями, просто такі пізнавальні. Досить активно пацієнти відгукуються, особливо батьки хворих дітей. Тому що дуже багато залежить саме від пацієнта. Від пацієнта залежить більше, ніж від лікаря. Тому що це і як ми налаштовані, і як ми виконуємо рекомендації лікарів. Тому більше залежить. Також загальновідома є фраза, що лікарі ставлять діагноз і лікують хворобу, але не дають здоров'я. Тому ми маємо подбати про себе і подумати про те, що якщо ми не поставили вчасно діагноз, якщо ми неправильно його лікуємо, то обов'язково це закінчиться чимось недобрим. Це буде, можливо, якесь ускладнення. А якщо мова йде саме про алергічні захворювання, звичайно ж, часто пацієнти йдуть таким шляхом, що просто симптоматична терапія. От зараз в мене є проблема, я приймаю
якийсь протиалергічний препарат, іду собі в аптеку. У нас, на жаль, багато раз піднімалось питання про те, що ліки мають бути за рецептом лікарів, так? Але ж так це не зрушилось з місця. Ми йдемо, щось собі купляємо, щось собі приймаємо, а потім, коли вже приходимо до лікаря, то вже стан, на жаль, такий, що запущені бувають випадки, що досить складно з цим справитися. Тому повторююсь, що чим раніше розпочати адекватне, правильне лікування, тим більше шансів є на те, що таки можна від цього захворювання позбутись назавжди, або людину можна вивести, пацієнта, в тривалу ремісію роками і десятками років, не згадувати про те, що була якась проблема, була якась хвороба. А якщо мова йде про дітей, то діти якраз краще піддаються. Ну, знову ж таки, від того, що як батьки звернулися, дитячий організм справляється. Якщо тільки виявлений алерген, то алергію у дітей тут більше шансів вилікувати. Тут якраз теж про відповідальність батьків мова йде, так? А вже ж, рекомендації батьків, лікарів і лікування, якщо дотримуються рекомендацій і лікують саме так, як це потрібно, дослухаються до поради дитячого алерголога, тоді є шанс на те, що можна дитину вилікувати і з часом забути про те, що така проблема була. Алергія – це ж не тільки естетична проблема. Це проблема, яка досить глибоко має укорінення в плані того, що несе ускладнення на інші органи і системи. Чи можемо говорити про сезонність алергічну, Ольга Людвіговна? Ну, звичайно ж, є сезонні проблеми. І поширена думка, якраз от міф, можна сказати такий, що алергія – це сезонні хвороби, тому що якраз пересічні громадяни і знають про те, що от алергія – це там реакція на весну. Нам часто ми чуємо таке, що от це зараз сезон алергічних захворювань. Так, звичайно, є сезонні алергічні захворювання, але це тільки невелика частка. Це маються на увазі хвороби, алергія на пилок рослин, зокрема. Якщо це на пилок дерев, це рання весна. Якщо це на пилок трав, це пізніше, літо. Якщо це бур'яни, там амброзія, наприклад, там лобода і інші такі, що вже ближче до осені, значить це вже відповідний сезон. Але основна маса захворювань алергічних, вони не мають сезону, тому що, наприклад, на побутовий пил алергія, побутова алергія. Так, це цілорічна проблема. Звичайно, є загострення сезонні, тому що, якщо, наприклад, взимку, чи на мікропліснєву, на грибки так звані, так? Також в холодну пору року, восени і взимку, загострюються ці хвороби. Влітку, коли сухо і тепло, воно менше, але воно, це проблема не зникає, вона просто притихає. От, і лікування проводити, діагностику проводити краще якраз в не період загострення. Тому от всіх пацієнтів, хто підозрює, всіх людей, хто підозрює в себе якісь сезонні проблеми, наприклад, що от навесні у нього якийсь рініт, зв'язаний саме з цвітом чи літом трави, чи якісь квіти, то проблема в тому, що треба прийти восени до лікаря і почати лікування. Але тоді нічого не турбує людину. І людина не приходить. А потім вже, коли починаються знову проблеми, знову життя змушує, і пацієнт змушений таки звернутися. Бувають дуже складні випадки. І ще коварство в тому, що з часом розширюється перелік, діапазон цих алергенів. Наприклад, якщо спочатку виникає до чогось одного, до якогось одного алергену алергія, сенсибілізація, то з часом, якщо не лікувати, цей діапазон розширюється, перелік збільшується, і потім важче справитися. Навіть лікарі розібратися, так, в причинах, що провокують. Причину то ми з'ясувати можемо, ми поставимо проби і причину з'ясуємо. Але якщо це один алерген, це легше лікується, ніж уже
Нашарування таке, да, так? Багато алергенів і складна, вже більш складніша задача і складніше лікування. Багато людей, коли в них закладеність носа, сприймають це як звичайний нежить. Дуже багато випадків, коли оцей нежить є маскувальним, і можна сказати, що тут є прояв алергії. Як отут розрізнити і не пропустити той перший візит до лікаря? От якраз для цього ж і існує діагностика, і існуємо ми. І тут навіть не так важливо, звичайно, що людина сама собі діагноз не поставить. Як можна звернутися, якщо це проблема саме з закладеністю носа? Можна записатись на прийом до лікаря, до лор-лікаря. Тоді він призначив суміжну консультацію алерголога, якщо він подивиться, що це не його проблема. Якщо алерголог ставить проби і виявляє, що це не алергічне захворювання, призначаються ще додаткові обстеження, і виявляється, що це чисто патологія лор-органів, не зв'язана з алергічним захворюванням, значить це пацієнт лор-лікаря. І відповідне призначається лікування, і відповідна тактика обирається. Алергічний риніт і нежить, вони мають різні симптоми? Чи дещо ці симптоми схожі між собою? Симптоми схожі. В тому, що і проблема, що симптоми схожі. От тому має розбиратися фахівець. Тільки фахівець. Дуже багато наших співвітчизників купують різного роду краплі для носа, спреї. І тим самим посилюють, напевне, запущені хвороби. Погіршують стан і ускладнюють діагностику. І шкодять собі. Перш за все, шкодять собі, тому що є багато таких засобів. І якщо їх застосовувати неконтрольовано, то потім виникають ускладнення, з котрими вже дуже складно справитися і вилікувати. А як правильно готуватися до візиту до лікаря-алерголога? От людина помітила в себе якусь специфічну реакцію на шкірі, на тілі, якісь симптоми, які її насторожують, які не дають їй нормально, повноцінно функціонувати як людині, як особистості. Чи тут є якась специфіка в підготовці? Підготовці, можна сказати, що специфіка є в тому плані, якщо людина займалася самолікуванням, приймала якісь препарати, то не можна буде поставити шкірні проби, тому що це має значення. Якщо якісь протиалергічні препарати сам собі признавчив і приймав, то... Але звертатися в будь-якому випадку потрібно. Так. Тому що якщо не можна поставити шкірні проби, призначиться лабораторне дослідження. Для лабораторного дослідження це значення не має. Але якщо людина є якісь прояви, нічого, ніяких ліків не приймала, значить вона може без ніяких обмежень записатись на прийом, прийти до лікаря. І лікар всьому розбереться і все розкаже. Якоїсь специфічної підготовки на прийом до алерголога не потрібно. Також на прийом до імунолога також підготовка не вимагається ніяка. На обстеження імунологічне, то бажано бути начище. Наприклад, для лабораторного обстеження алергологічного навіть це не обов'язково. Тому що якщо є якісь антитіла до того чи іншого антигена, до того чи іншого алергена в організмі воно є, то хоч людина снідала, хоч не снідала, воно все одно буде. Це значення немає. Тут можна проводити обстеження, навіть не будучи наче. Підготовка до дерматолога тут більш вимоглива, так можна сказати, тому що має бути шкіра не оброблена нічим, має не бути макіяжа. Хоча б добу не користуватися ніякими засобами гігієнічними. Всі рекомендації є у нас на сайті. Алергоімунологічний центр місто Вінниця, і у нас на сайті можна
все з'ясувати, підготовку до будь-якого обстеження, все, що у нас проводиться, все детально розписано і вказано. Все для зручності пацієнта. Аби тільки вчасно зверталась, це дуже важливо. Багато людей побоюється того, що лікування алергії або дерматологічних якихось певних захворювань потребує багато часу. А наскільки сьогодні алергоімунологічна наука і галузь в прогресії і працює для пацієнта? Чи є персоніфікація в лікуванні? Часу, звичайно, вимагає часу, ну, в тому відношенні, що, скоріше можна сказати, вимагає дисципліни. Це не одномоментно цей час, але, наприклад, протиалергічне лікування, специфічна імунотерапія, да, вона розтягується на роки. Тому тут має значення, що пацієнт має бути налаштований на те, щоб дотримуватись рекомендацій лікаря, і якщо це треба прийняти, то драже чи тих декілька капель ліків специфічних раз на тиждень, то це треба зробити і це треба не пропускати. Тому що якщо порушувати цей графік, то тоді ефекту не буде. Тоді можна нашкодити собі, не буде бажаного ефекту і тоді буде дарма витрачений час і дарма витрачені гроші. От. А якщо дотримуватися рекомендації лікаря, то тоді все буде гаразд і треба бути дисциплінованим в лікуванні. А це потребує не так багато часу, як просто бути дисциплінованим пацієнтом. Самодисципліна – це повага до себе і, власне, те внутрішнє налаштування, яке і формулює наше загальне повноцінне здоров'я. Так? Персоніфікація в лікуванні, Ольга Людвіговна. Наскільки тут ваш центр підходить дійсно індивідуально до кожного пацієнта? Ну, тут інакше і не може бути, розумієте? Тому що кожний організм, кожна людина індивідуальна. Що стосується алергічних захворювань, так, то саме ми з'ясовуємо сенсибілізацію у даного пацієнта до якогось певного алергена. Цим же ж алергеном і лікується. Так що тут дуже індивідуально. Тут індивідуальні схеми, індивідуальні ліки. І імунологічне лікування також призначається після детального обстеження пацієнта і з'ясування, які саме відхилення в імунній системі з'ясовуються. Відповідно до цього призначається і препарат, і підбирається доза. І дуже багато залежить. І дуже все дійсно персоніфіковано і дуже індивідуально. Тут це однозначно можна сказати. Над цим працює весь колектив, а колектив алергоімунологічного центру – це дійсно фахівці, які знають свою справу. І не один рік працюють над тим, аби людям з різними проявами алергічних, таких ускладнень, дерматологічних, імунологічних, жилось краще і якісніше. Ольга Людивна, дякую вам за таку цікаву і змістовну розмову. Ваші побажання всім глядачам, пацієнтам, які до вас зверталися, обов'язково звернуться. І, можливо, таке оптимістичне налаштування для всіх тих, хто вважає, що якщо є проблема з алергією, то це на все життя і, на жаль, від цього позбутись нереально. Реально. Просто треба налаштуватися на позитив, звернутися до фахівця в будь-якому випадку. Фахівець більше навіть не можна так порівнювати. Ми ж звертаємося до фахівців з різних приводів. Ми самі є фахівцями в якійсь галузі. І ми розуміємо, що якщо я, наприклад, добре вмію робити певну роботу, то я можу допомогти в цьому відношенні і комусь. Тому не займатися самолікуванням, звернутися до фахівця. Фахівець знайде вихід і знайде спосіб допомогти. У будь-якому випадку це буде краще, ніж ви будете займатися самі самолікуванням. І проблема від цього буде тільки глибше заганятися, аж ніяк вона сама ніде не дінеться.
фахівець допоможе, як алерголог, так і імунолог, і інші фахівці. Для цього працюють, для цього в цьому напрямку працює весь колектив. Тому хочеться побажати всім нам більше приділяти уваги собі, не відкладати, якщо вже проблема є, то краще з'ясувати причину цієї проблеми і з'ясувати, можна це вилікувати, виліковуємо, можна вивести в ремісію, виводимо в ремісію. Є цілий ряд таких, на жаль, захворювань, що медицина ж не лікує, на жаль, все. Є певні захворювання, що є на даному етапі розвитку медичної науки невиліковними. Але фахівець допомагає знайти спосіб і жити з тою чи іншою хворобою, і призвичаєтеся, і організм навчиться справлятися і виживати. Тому звертаємося до фахівця і з'ясовуємо всі причини і отримуємо позитивні наслідки. Тільки з позитивом по життю таким людям значно простіше в плані сприйняття світу, і кажуть фахівці, що навіть у позитивних людей більш краще здоров'я. А вже ж. Це був телепроект «Лінія здоров'я». Нагадаю, що сьогодні говорили про діагностику і лікування алергії та різного роду дерматологічних та імунологічних ускладнень, які можна, звісно ж, вилікувати, діагностувати у Вінницькому алергоімунологічному центрі. Нехай щастить і будьте здорові! Медичний центр «Альта Медика» – це 11 років діяльності у сфері охорони здоров'я, визнання та повага дорослих мешканців Вінниці та області. Максимальний спектр медичних послуг, компетентна діагностика та правильне лікування. Сьогодні медицинський центр «Альта Медика» – це мощне медицинське учреждення, яке оказує весь спектр поліклінічних услуг населенню, як і взрослому, так і дитячому. Переваги центру – новітнє високотехнологічне обладнання, інноваційні методики та широкий перелік клініко-лабораторних досліджень. Основною наградою нашої роботи – це то довір'я пацієнтів, яке неоднократно підтверджено незалежними опросами населення міста і області. В медичному центрі «Альта Медика» відкрито сучасний рентген-кабінет. Тут ви можете пройти абсолютно всі види рентгенографічних обстежень з мінімальним променевим навантаженням. Ви отримуєте зображення у цифровому вигляді, інформацію з якого ми можемо надіслати у будь-яку країну світу за вашим проханням. Також ми проводимо рентгенно-контрастні обстеження для виявлення патології сечовидільної системи та жіночої статевої системи, наприклад, на прохідність маткових труб, якщо жінка тривалий час не може завагітніти. У зручний час, без черг, в комфортних умовах ви можете пройти обстеження у лікаря-гінеколога. Сучасна відеокольпоскопія з можливістю 20-кратного збільшення дозволяє виявити найменші зміни в епітелії шийки матки, фіксувати їх на фото для повіршення контролю за лікуванням. Також в медичному центрі доступні сучасні методи діагностики безпліддя. Ми лікуємо подружжя, залучаючи гінеколога, андролога, ендокринолога. Якщо патологія потребуватиме хірургічного лікування, вам запропонують малоінвазивні лапароскопічні методики, і наступного дня після операції ви зможете повернутися до звичайного життя. Преимущество медицинского центра «Альта Медика» заключается в том, что мы замкнули весь цикл медицинских услуг, начиная от амбулаторного и заканчивая оперативными методами лечения больных, что позволяет нам реабилитировать и оздоровить наших женщин, пациентов, включая в себя это оперативное вмешательство, включая в себя операции на матке и придатков матки, включая в себя операции
при перитониальном бесплодии, на трубах, на кистах яичника, фибромиомы матки. После проведенного оперативного лечения пациенты в короткие сроки возвращаются к своей обычной повседневной жизни. В нашій клініці пацієнтам з сечокам'яною хворобою ми пропонуємо повне обстеження сечостатевої системи та функціонального стану їх нирок. Це і екскреторна урографія, і УЗД сечостатевої системи, а також повне лабораторне обстеження. Пацієнт, якому призначене лікування, має можливість бути на постійному зв'язку з лікарем, а також користуватися професійним лікарським консультативним супроводом. Ми надаємо медичну допомогу чоловікам з сексуальними розладами та допомагаємо їм відновити чоловічу силу та здоров'я. Наш медичний центр надає допомогу в повному обсязі пацієнтам з ендокринологічними захворюваннями. Виявляється і лікується патологія щитоподібної залози, в тому числі патологія щитоподібної залози у вагітних, порушення вуглеводного обміну, ожиріння і метаболічний синдром, патологія наднирників. Пацієнти з цукровим діабетом можуть у нас на протязі лише одного дня пройти повністю обстеження і отримати лікування. Головна боль – боль в області серця, перебої в роботі серця. Це проявлення одного з самих розповсюджених заболівань – гіпертонічна болезнь і ішемічна болезнь серця. Якщо необхідно, ми привлекаємо всіх необхідних спеціалістів – гінеколог, уролог, эндокринолог, невропатолог, а также дополнительных методов диагностики. Это ЭКГ, суточное мониторирование, УЗИ сердца, лабораторную диагностику. Помните, если заниматься самолечением, могут быть необратимые последствия для вашей жизни или здоровья в целом. В нашому центрі ми можемо запропонувати лікування як консервативне, так і оперативне ряду проктологічних проблем, які визначаються малоінвазивністю і дозволяють пацієнту максимально швидко повернутися до звичайного життя. Хотілося б звернутися до пацієнтів, які мають проблеми із захворюванням прямої кишки. Не займайтеся самолікуванням. Максимально раніше звертайтеся до лікаря. Ультразвукова діагностика в нашому центрі проводиться на сучасних апаратах експертного класу. Це безболісний, неінвазивний, безпечний метод, який допомагає лікарям поставити швидкий, точний діагноз, використовуючи непреривно хвильові, імпульсні режими, енергетичне доплерське картування, допомагає нам виявити новоутворення на ранніх стадіях розвитку. В медичному центрі «Альтамедика» є можливість діагностики та лікування любих захворювань травної системи, які не потребують госпіталізації або хірургічних втручань. Одночасно з оглядом лікаря-гастроентеролога пацієнт може пройти всі необхідні лабораторні та інструментальні дослідження. Якщо потрібно, пацієнт отримає консультації суміжних спеціалістів. Дослідження верхніх відділів шлунково-кишкового тракту в медичному центрі «Альтамедики» проводяться сучасним фіброендоскопом з малим діаметром робочої трубки, якісною японською оптикою, яка дозволяє отримувати якісне зображення. При необхідності виконується біопсія з гістологічним дослідженням для діагностики пухлин та предпухлинних захворювань верхніх відділів шлунково-кишкового тракту. Кожна жінка, якій більше 35 років, має дбати про своє здоров'я і проходити мамографічне обстеження. Наш центр обладнано сучасним мамографічним апаратом, який дає можливість робити поліпозиційні знімки з низькодозовим променевим навантаженням. Є можливість робити мамографічні знімки зі збільшенням для виключення ранньої стадії онкопатології. Також ми практикуємо внутрішньопротокове введення контрастної речовини для виключення внутрішньопротокової патології. Для наших пацієнтів ми пропонуємо весь спектр услуг діагностичних. Це рентгеновська мамографія, ультразвукове дослідження на апаратах експертного класу, полный комплекс лабораторных клинических исследований. При необходимости это проведение биопсии молочной железы, а если стоит вопрос о хирургическом лечении, то возможность проведения небольших малоинвазивных хирургических операций. Залог успеха нашей работы –
Это комплексный и мультидисциплинарный подход к каждому нашему пациенту. Медицинский центр «Альтамедика» – это формула вашего здоровья.